Вітаю. Як завжди у цій порі в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні гість нашої студії Володимир Решетник, начальник управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби Миколаївської області. Я вас вітаю. Сьогодні ми поговоримо про декларування доходів громадян за 2017 рік. Процес триває, процес, можна сказати, у розпалі. Є багато нюансів, багато, можливо, запитань у вас. Для цього у нас, як завжди, працює телефон студії 47 74 72. Телефонуйте. Ми працюємо півгодини, вже трошки менше. Про те, як, власне, цей процес зараз відбувається, я хочу на початку нагадати невеличким відеосюжетом. Його робили наші колеги зі служби інформації трохи більше тижня тому. Буде там і наш сьогоднішній гість. А потім ми з ним поговоримо докладніше про те, хто, як, чому і навіщо. Будь ласка, відеосюжет. Щороку декларуванню підлягають грошові надходження громадян, під час виплати яких не утримувався податок на доходи фізичних осіб. Термін заповнення та подання документів чітко визначений законом. Наразі у центрах обслуговування платників податків аншлаг. Саме сюди у першу чергу звертаються містяни за безкоштовними консультаціями із заповнення декларацій. До Державної податкової інспекції прийшла і Лариса Зелінська. Жінка вважає, дотримання законів – перший крок до успішного майбутнього країни. Конечно, необходимо вовремя и правильно придерживаться порядка. Все, кто обязан это делать, должны это делать, это полезно и надо, необходимо. Свої прибутки вже задекларувало понад 6 тисяч миколаївців. За словами співробітників Державної податкової інспекції, найбільший наплив відвідувачів очікують останнього місяця. Саме той час, коли активно почали приходити громадяни, за березень і квітень місяць, декларація ж подається до 1 травня, тому зараз громадяни масово активувалися. Зараз іде кампанія декларування, ми активно приймаємо в цьому участь, допомагаємо всім людям, які приходять, які мають бажання заповнити і подати декларацію. Та податківці радять не відтягувати заповнення декларації на останній день. Особливо це стосується тих, кому надійшли спеціальні запрошення. Вже розіслано біля 1500 запрошень, і таких запрошень буде в нас більше 10 тисяч. Тому, кому приходить таке запрошення, будь ласка, приходьте до податкової інспекції за місцем реєстрації. За останні два місяці миколаївці задекларували майже 150 мільйонів гривень доходу. З них понад 10,5 надійдуть до місцевого бюджету. В прямому ефірі ви дивитесь «Тему дня». Я нагадую, телефон студії для дзвіночків у прямому ефірі 47 74 72. Сьогодні говоримо про декларування доходів, котрі не були у 2017 році, з котрих не був сплачений податок на доходи фізичних осіб. Отже, пане Володимире, по-перше, кого це стосується, наскільки це значна категорія, ну і далі буде ще багато питань. В першу чергу це стосується тих громадян, які отримували будь-які доходи в Україні та за межами її, і з цього податки не були утримані та не перераховані до бюджету. Така категорія громадян у нас з кожним роком все більше становиться більш поширеною, тому таких громадян з кожним роком у нас становиться все більше і більше. Це йдеться про якісь майнові стосунки, про купівлю-продаж, що тут ще може бути? Коли стосунки між громадянами і фізичними особами, так? Здебільшого, да, дійсно, коли громадяни щось продають, отримують доходи від продажу рухомого та нерухомого майна, від продажу активів, від продажу акцій, заробляють кошти за кордоном, є такі виплати, якісь там благодійні, які також в деяких випадках підлягають оподаткуванню, і багато-багато інших доходів. Тобто, якщо громадянин отримав будь-який дохід, незалежно, як він буде, яким чином і як він буде називатися, і з цього доходу не були утримані податки, які, відповідно, повинні бути утримані, в такому випадку громадянин повинен прийти, подати, задекларувати свої доходи, визначити свої зобов'язання в декларації самостійно, ну і потім після подання декларації їх сплатити до бюджету. Ну, якщо спробуємо визначити таку конкретну ситуацію, хтось продає машину, сусід сказав, я
куплю, він може придбати машину і при цьому не заплатити цей податок? Той, хто придбаває, він несе витрати. В даному випадку буде сплачувати податок той, хто продає, той, хто отримує кошти. Я маю на увазі процедурно. Він може продати машину, при цьому не порушивши законодавство, передати права на машину тому, хто її купив, і при цьому не заплатити податок. Під час проведення операції, так, дійсно, він може не сплачувати податок, але йому необхідно буде потім по завершенню року, в даному випадку ми декларуємо за 2017 рік, все одно сплатити податок на доходи фізичних осіб. Але при продажу рухомого майна є такі випадки, коли передбачена нульова ставка. Це продаж першого легкого автомобілю, мотоциклу, човна. Там передбачена нульова ставка, тобто громадянин, продаючи легковий автомобіль вперше за рік, він не буде сплачувати такий податок. Там, якщо це інші транспортні засоби, вантажний автомобіль, автобус або вже другий легковий автомобіль, в даному випадку буде оподаткування 5% податку на доходи фізичних осіб. І на сьогоднішній день у нас ще існує 1,5% військового збору. Чи вірно я зрозумів, що в принципі від самого початку декларують свої доходи ті, хто офіційно проводив якісь купівельні або операції з купівлі-продажу? Тобто, якщо хтось у когось так от на вулиці щось придбав, це ніде не мало ніякого документального фіксування, так, то тут і говорити про це, в принципі, немає сенсу. Чому немає сенсу? Відповідно, якщо людина така відповідальна, так? Відповідно до податкового кодексу, всі доходи, які повинні, взагалі всі доходи у нас оподатковуються або у податкового агента, якщо ми працюємо десь офіційно, або ми визначаємо самостійно. Тобто, відповідно до податкового кодексу, ми повинні сплачувати податок в обов'язковому порядку, незалежно, чи це були офіційні доходи, або ми з вами домовились щось продати і купити, то громадянин повинен визначити свої зобов'язання та сплатити податки. Навіть в тих випадках, коли це проходить, ну, наприклад, я продав шафу, да? Ніде це офіційно не проходить. Не через нотаріуса, не через там якихось оформлених документів. Тобто ми з вами усно домовилися, хтось купив, хтось продав. І той, хто продав, має доходи, тому такі доходи оподатковуються, так як це не у податкового агента. Якщо така шафа продається юридичній особі, ну, тобто податковому агенту, або підприємцю, то юридична особа чи підприємець утримує податок і перерахує до бюджету. Якщо між фізичними особами, то громадянин такий повинен прийти та сплатити, визначити свої зобов'язання та сплатити податок. Ну, це умовний приклад. А в цьому варіанті з шафою немає такого, як от ви казали про якісь транспортні засоби, нульова ставка, коли вперше щось таке продається? Нульова ставка в нас передбачена лише при продажу транспортних засобів, які я вже перелічив, або при отриманні спадщини чи дарунку від першого ступеня споріднення, або на сьогоднішній день, вже за 17 рік, і другий ступінь споріднення також оподатковується за нульовою ставкою. Але другий ступінь споріднення у визначенні податкового кодексу. Добре, є, в принципі, ще багато запитань, вони надходили до нас і до ефіру, і, в принципі, я б особливо просив коментувати те, в чому є якісь процедурні зміни. Чи податковується податком на доходи фізичних осіб дохід у вигляді спадщини або подарунку, отриманий платником податку від фізичної особи резидента, від членів сім'ї, другого ступеня? Це вже питання ми частково обговорили щойно. Тобто нульова ставка. Тут так, виходить, що зміни, ніяк не оподатковується. Це зміни в нас відбулися вперше в 2017 році. Тобто ті громадяни, які відносяться до другої категорії, відповідно
підкреслюю, до податкового кодексу, мають другий споріднений ступінь, це в нас онуки, дідусі і бабусі. Бо багато таких випадків було, коли онуки отримали спадщину, а сплатити податок не було чим. І законодавець прийшов до того, що така друга ступінь споріднення також буде за нульовою ставкою податковуватись, як і перший ступінь споріднення. То в такому випадку, ну я б не сказав, що не оподатковується. Все одно це отримання доходів просто оподатковується за нульовою ставкою, тому таке нововведення в нас вперше... Ну, воно фіксується, але нічого не сплачується, так? Ну так, всі дії щодо спадщини, отримання дарунків, особливо якщо це нерухоме майно в вигляді будинків, таке інше, вони оформлюються через нотаріусів. Тому воно фіксується, подається звіт, ми бачимо, хто, які отримав доходи від тієї чи іншої спадщини. І, звісно ж, пропонуємо ті, хто повинен подати декларацію, запрошуємо їх задекларувати свої доходи. Я нагадую, шановні глядачі, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 47 74 72. Якщо є запитання, користуйтеся такою можливістю, щоб поставити безпосередньо фахівцю, якщо це вас стосується, звісно, тема декларування податків. Вже, здається, ви згадували докладніше, будь ласка, про оподаткування іноземних доходів, отриманих громадянами за кордоном. Там, я пам'ятаю, ми вже колись з вами про це говорили, є можливості, якщо є якісь зміни, будь ласка. Щодо отримання з доходів за кордоном, у нас змін в цьому році не відбулося. Тобто всі громадяни, які отримують доходи за кордоном, повинні подавати декларацію, ну, декларувати і в випадках, яких передбачено, сплачувати податок. В нас є такі випадки, коли, ну, на жаль, на сьогоднішній день є, люди працюють офіційно, а є і неофіційно працюють. Тому якщо людина працює, працевлаштована за кордоном офіційно і сплачує там податки, то сплачені податки на доходи за кордоном в більшості випадках враховуються при поданні декларації в Україні. Це передбачено з тими странами, з якими в нас заключений договір щодо подвійного оподаткування, а таких договорів у нас заключено більше. Щодо уникнення подвійного оподаткування. Щодо подвійного оподаткування. Так. Договори ці у нас існують більше, ніж 60 стран. Ну, це майже всі страни Європейського Союзу, Китай, Америка, багато-багато-багато інших держав. Тому, якщо є така довідка, що людина сплатила там податок, він може до декларації додати таку довідку, або не сплачувати податок, бо в більшості державах за кордоном ставка податку на доходи фізичних осіб, вона трошки більша, ніж в Україні, або сплатити лише різницю. Якщо такої довідки не надається, або людина працює, ну є такі випадки, не зовсім офіційно за кордоном, то він повинен задекларувати, такий громадянин, повністю свої доходи і з усіх доходів сплатити податок. Хочу зауважити, що на сьогоднішній день у нас дуже багато приходить інформації по тих людях, які працюють там за кордоном, і навіть не за, обов'язково за тих, хто працює, працевлаштований офіційно. І по неофіційним громадянам, які неофіційно працюють, також приходить інформація. І таким громадянам, звісно ж, ми надсилаємо запрошення задекларувати такі доходи. Таке підпитання, що стосується закордонних доходів. Чи всі податки, сплачені за кордоном, зараховуються у зменшення суми річного податкового зобов'язання? І, можливо, трошки я недорозчув річне податкове зобов'язання. Що це за термін? Податкове зобов'язання – це ті суми, які платник повинен визначити до сплати. Ну, у нас передбачена ставка податку від 0 до 18%, це податок на доходи фізичних осіб. Тому, відповідно до виду доходу, відповідно до тієї ставки, він визначає, самостійно вираховує, визначає таке зобов'язання і вказує в декларації. Ну і щодо так, сплачених за кордоном, чи у зменшення суми, чи всі вони? У зменшення суми йдуть лише ті податки, які сплачуються на доходи.
За кордоном цей податок може називатися по-різному. Прибутковий податок, податок на доходи. І цей податок лише йде у зменшення сплати в Україні податків або там взагалі. Там ще бувають там податок, сплати на майно, там поштові переводи і багато-багато інших витрат. Такі витрати до уваги не беруться при декларуванні доходів, а лише податок, який сплачується на з доходів за кордоном, такий податок враховується в річній декларації в Україні. Якщо йдеться про іноземців в Україні, той іноземець, котрий має постійне місце проживання в Україні, чи має право здавати нерухоме майно в оренду? Іноземці, так, звісно ж, мають здавати в оренду майно, але мають особисте своє майно, рухоме, нерухоме, інше майно може здавати, але через представників, юридична особа або суб'єкт підприємницької діяльності, фізична особа, який буде виступати податковим агентом для такої іноземної особи. Тобто, звісно, що знову ж таки іноземець, який отримує доходи в Україні, повинен сплачувати податки в Україні, і якщо він також офіційно може підтвердити довідки, то такі податки при наявності договору щодо подвійного оподаткування будуть враховані в тій державі, де він мешкає при декларуванні доходів вдома. Одна з категорій, так можна сказати, доходу, що підлягає так само декларуванню, це так звані додаткові блага. Що це таке і доходи? Додаткові блага – це матеріальні або нематеріальні виплати, які виплачуються з різних джерел і з різних причин. Один із таких розповсюджений, який не дуже такий приємний – це списані кредити установленим банком. Людина скористалася таким кредитом. Списання боргів. Да, списання боргів по кредитам. Скористалася таким кредитом, вона з тих чи інших причин не змогла. Форс-мажор? Не обов'язково. У людей різні причини виникають, і форс-мажор. Або банк простий. По-різному буває. Так ось, коли вона скористалася і не сплатила цей борг, не сплатила такий кредит, то сума основного кредиту, сума тіла кредиту, вона підлягає оподаткуванню як додаткове благо. Але до додаткового блага можна різні інші виплати, підприємство допомагає там людям на придбання якогось майна. Соціальна допомога? Не лише соціальна. Соціальна, матеріальна, дуже багато також відноситься до додаткового блага. І багато інших виплат у нас можуть бути відносити до додаткового блага. І таке додаткове благо, воно, звісно ж, також оподатковується на загальних підставах, тобто 18% і 1,5% військового збору при визначенні це в декларації. Тобто будь-які трудові відносини до цієї категорії не належать? Ні, трудові відносини, незалежно, що там виплачується, заробітна плата, заохочувальні виплати, премії, там святкові, там якісь надлишкові відрядження, все це оподатковується у податкового агента, і це, звісно ж, не відноситься до додаткового блага. От ви згадали про, якщо банк простив, нехай буде простив, так, якусь частину кредиту. Наскільки це взагалі поширене явище? Чи зустрічаєтесь ви з такими випадками? Таких випадків досить багато в практиці. Тоді, можливо, трошки про умови, за яких це може статися? Це щось дуже сумне має бути, щось трагічне? Не обов'язково. Різні можуть виникнути причини не сплати до банку кредитів. Таких випадків багато. Про такі випадки повідомляє сам банк.
Через звіти до податкової і відповідно до цих звітів, відповідно, у нас є така інформація, яку ми обробляємо і відповідно до якої ми направляємо запрошення щодо декларування таких доходів. Тобто в контексті того, що у нас частенько розповідають про колекторів, більш чи менш вихованих, котрі вибивають борги із громадян. Може, це залежить від ступеню цивілізованості банку, в якого взяли гроші, я не знаю. Можливо, є кредитні товариства, котрі щодня накручують 200% і тоді вже їм хочу нічого не цікавить. Що дуже слушне зауваження ви зробили щодо нарахування відсотків. До додаткового блага відноситься лише сам кредит, не відсотки. Тіло кредита. І хочу звернути увагу громадян, дуже уважно ставитися, бо коли списується, прощується кредит, то банк надсилає такому платнику листа, ну, що зроблена така-та процедура. І звертайте увагу, щоб там чітко було зазначено, що тіло кредиту складає стільки-то, а відсотки, тому що до додаткового блага відсотки, штрафи, пені не відносяться, лише тіло кредиту, списане тіло кредиту. У нас бувають дуже багато випадків, коли, знову ж таки, умовний приклад, списали 100 тисяч гривень, простили 100 тисяч гривень, а зі 100 тисяч лише 20 – це тіло кредиту, всі інше, ну це ж такий умовний приклад, так оподатковується буде лише 20 тисяч гривень. Тобто списане тіло кредиту, прощене тіло кредиту. На це зверніть увагу, бо коли надходить лист платнику податку від банка спочатку, а потім вже ця процедура йде через звіти до фіскальної служби і вже потім ми вже опрацьовуємо таку інформацію. У нас є дзвіночок, мені повідомляють колеги. Слухаємо. Добрий день. Извините, пожалуйста, можна узнати вот такой вопрос. Декларацию кто должен подавать? Прежде всего, пенсионеры должны подавать или официально работающие должны подавать декларацию или нет? Это первый вопрос. И второй. Перевод денег с карточки на карточку, допустим, я инвалид, допустим, я не могу, допустим, мне дочь перевела там деньги. Это тоже считается доходом? Или, допустим, я перевела там ей деньги со своей там пенсии. Это тоже считается доходом? Вот три вопроса, пожалуйста, ответьте. Дякую. Чи залежить необхідність заповнити декларацію від соціального стану, так? Чи працюючий, чи пенсіонер? Від соціального стану не залежить, чи повинен громадянин подавати декларацію, чи ні. Якщо пенсіонер отримує доходи, які підлягають під оподаткування, він також подає декларацію. Це продаж майна, це інвестиційне. Це доходи за кордону, це можуть бути виграші, це можуть бути різні. І незалежно, це буде студент, який навчається і ще офіційно не працює. Це буде людина, яка працює на підприємстві і з зарплати вже утримують у нього податки, але він ще має додаткові доходи, які були не оподатковані. Це пенсіонер. Тобто, якщо людина має доходи, то він повинен такі доходи, які не оподатковувались, то він повинен такі доходи задекларувати і сплатити до бюджету. Тобто від соціального становища, від фінансового становища декларування не залежить, а залежить від того, чи отримував громадянин доходи, які необхідно декларувати. Ну, друга тоді частина запитання, якщо дочка, матері, тим більше інваліду, перераховує гроші з картки на картку. Дуже цікаве питання, на яке необхідно звертати увагу. Відповідно до Цивільного і Господарського кодексу, це відноситься до подарунку, можна віднести до подарунку першого ступеня, якщо це родичі першого або другого ступеня споріднення. І тут може не виникає оподаткування, тобто виникає нульова ставка, але це необхідно якимось чином підтверджувати. Тобто, якщо такі випадки є, то бажано це оформити через нотаріуса як дарунок або передача чи різними способами. Але, ще раз підкреслюю, якщо це перший ступінь споріднення, то воно буде оподатковуватися за нульовою ставкою. У нас є інші випадки, коли людям допомагають також перераховують на картки
на лікування, там багато інших там фінансових допомог, то в такому випадку, в більшості випадках, це буде оподаткований доход. Бо якщо допомога на лікування особисто громадянину надається, а не лікарні, то здебільшості це буде оподатковуватися на загальних підставах, і така допомога, ну також громадянин повинен буде задекларувати такі доходи. Тому звертайте, будь ласка, увагу, яким чином ви оформите оформлення таких коштів через картки. Бажано це оформити якимись документами. Якщо це якась допомога, яка необхідна при лікуванні, бажано це проводити через заклади охорони здоров'я, через лікарні, тому що виникають питання, коли такі доходи оподатковуються, і навіть оподатковуються і благодійні внески, тобто все залежить від умов, все залежить від документів, які людина оформлює при такі перекиді таких грошей і отримання таких грошей. Тобто кожен випадок декларування, він розглядається окремо по кожному виду доходів і по кожному тому, хто отримує такі доходи. Я готовий припустити, що тоді, коли ми будемо і всі наші співгромадяни будуть декларувати ось такі випадки з картки на картку рідному, це буде абсолютно інша країна. Але чи є у вас сьогодні приклади того, що люди дійсно декларують саме отакі, тим більше родичі між собою? Чи трапляється це сьогодні? Такі випадки, на щастя, є, але не між родичами першого ступеню, тому що в нас дуже багато випадків, коли допомагають не лише родичі, а й знайомі також. Такі випадки є, і дійсно люди приходять і декларують такі доходи. Це на сьогоднішній день не дуже багато таких випадків, але такі випадки в нас існують. Особливо, коли такі кошти приходять із-за кордону, бо ну, це можна відслідкувати по рух таких коштів через банківські установи і та через багато інших поштових відділень, таке інше. Просто я думаю, якщо тим більше йдеться про родичів, найбільш близьких родичів, ну, можна сказати, що віддається борг, а при цьому, який це може бути борг чи не борг, скільки батьки витратили на дітей, і потім, коли діти якісь гроші передають батькам, невже це все треба оподатковувати? А як оподаткувати те, що колись батьки віддали дітям? Ні, ще раз підкреслюю, що перше та друге ступінь споріднення у нас оподатковується з нульовою ставкою, і звісно, що ж ми ж живемо, да, і кожен просто сам факт передає. Це стосується лише, коли ми отримуємо кошти від інших людей, від які не є родичем першого, другого ступеня спільного. Добре. У нас є ще один дзвіночок, так? Будь ласка, слухаємо. Извините, пожалуйста, я задавала вопрос о поводу декларирования с карточки на карточку. Никто не сказал, алло. Да-да-да. О размерах сумм. Извините меня, если мне нужно пополнить мобильный телефон, не пополнила дочь, я должна побежать в налоговую и задекларировать это. Понимаете, если это касается недвижимости, если это касается... Ну, вы должны сказать человеку четко, в том плане, я имею возможность, я, допустим, ребенку платила комуслуги, это в районе там 500-600 гривен, и я должна бежать в налоговую и задекларировать. Вы говорите о пенсионерах. Здесь был вопрос задан не о пенсионерах, а о том, что там, я понимаю, что там недвижимость, там какие-то это, а именно, имеют ли пенсионеры какое-то преимущество, это, на это вы ответили, спасибо. А вот именно о сумме декларации с карточки на карточку, это, конечно, вопрос прозвучал, ну, извините меня, не очень красиво. С картки на картку при тому, коли з перша ступінь споріднення, ну, зрозуміло, що ми кожен допомагаємо або батькам, або дітям. Це і сума, якщо необхідно декларувати доходи, то не залежить від суми від першої гривні в більшості випадках. Якщо з картки на картку, то я хочу тут зауважити, що
На сьогоднішній день є ще таке поняття, як фінансовий моніторинг. І якщо сума перевищує, раніше було там 150 тисяч, сьогодні це, якщо не помиляюсь, 80 тисяч, ця планка знижується. Але це в більшості випадках не стосується родичів першого та другого ступеня споріднення. Бо відповідно до податкового кодексу, до господарського, до цивільного кодексу, передбачена можливість таких передач коштів, і це по-перше, по-друге, там передбачена нульова ставка оподаткування. Я вам дякую, ми якраз вклалися. Дякую, що сьогодні взяли участь у цій розмові. Дякую усім, хто був з нами. Дякую, глядачі. Бачите, питання є, питань багато, будемо ще бачитись. Все добре.